Що робити, поки чекаєш на автобус? Буккросингові полиці відтепер і на тернопільській зупинці. На вулиці Новий Світ 1 на зупинці громадського транспорту з'явилася невеличка бібліотека. Ініціатором її створення є тернополянка Валентина Головань. Чи користується популярністю серед тернополян міні-бібліотека? Далі у сюжеті. На спеціально обладнаних полицях зберігається найрізноманітніша література, яку кожен пасажир, що очікує на свій транспорт, зможе переглянути. Книжками поділилися працівники обласної бібліотеки для молоді. Вони переконані, буккросинг ламає стереотипи, читацька зупинка уже популярна. Популярністю користується дуже великою. Ми так кожного ранку спостерігаємо, люди беруть книжечки, повертають, правда, дуже мало. Хоча буккросинг означає відпусти, а натомість поклади іншу цікаву книжку, яка не просто будь-яку, яка буде цікавою для іншого читача. Тобто оце суть цього руху буккросингу полягає в тому. Ну, на жаль, поки що свідомість наших тернополян не дуже така висока. Вони в більшості беруть, а повертають дуже мало. Так що приходиться нам зі своїх, можливо, деяких списаних, а можливо, і книжок, залишених просто читачами. Кожного ранку ми приходимо і поповнюємо ці полиці. Поки свідомість одних жителів району спить, інші зацікавлено гортають сторінки книг на зупинці. Подобається. Отут багато нових книжок, гарні книжки. Я деколи тут беру різні книжечки. Я думаю, що це досить цікавий проект. З'являються інтересні книги. Навіть я одну взяв почитати, якщо чесно. Надіємося. А яку взяли почитати? Я взяв «Тисячу і одна ніч». А вже повернули чи ще не прочитали? Ще не дочитав. Я не такий швидкий, тільки вчора взяв. Я тут живу вже 5 років, користуюся кожен день. Якщо потрібно, то і по 2-3 рази, тому що якщо потрібно їхати до центру. Звичайно, що дуже добре, тому що коли дощ, наприклад, і не хочеться діставати парасольки з сумки, то я... Тут можна сховатися, і я вважаю, що це дуже добра ідея. Просто шкода, що її не було скорше. Надія Семеха родом із Тернополя, але уже кілька років проживає і навчається у Чернівцях. І ось дівчина знову повернулася в рідне місто. Повз вільну бібліотеку пройти не змогла. Насправді це дуже цікаво і дуже захоплююче. Мені здається, що Тернопіль розвивається в кращу сторону. Тому це реально дуже круто, що можна взяти книгу, залишити свою і обмінюватися таким чином. Здається, що для людей це щось нове, але якщо це впроваджувати, люди будуть звикати і це доволі цікаво насправді. Чи є у Чернівцях щось подібне? Я думаю, що немає. Мене настільки зацікавило, що є ймовірність, що я візьму все-таки книгу і залишу свою. Цей проект соціальний. Усі бажаючі мають змогу почитати книги. Сподіваємося, що буккросинг на зупинці у Тернополі набуде такої ж популярності, як і в Європі. Стане загально прийнятим у всій Україні. Наразі працівники бібліотеки просять усіх, щоб книгу не затримували більше 2 тижнів. За правилами хорошого тону буккросингу, полицю під обраною вами книгою не варто залишати порожньою. При бажанні ви можете замінити її іншою книжкою.